Народна мудрість тому і є народною, бо йде від людей, ріжучи, як мовиться, правду в очі. Стосується вона й депутатської діяльності. Правильно підмітили, що є депутати Верховної Ради, а є народні депутати. Саме другі завжди серед турбот своїх виборців, їх проблем і питань насущних. Пощастило з депутатом 92-му виборчому округу, в населених пунктах якого є частим гостем. Прийоми громадян, зустрічі з громадами сіл, на підприємствах, установах, організаціях, участь в сесійних засіданнях, нарадах – це далеко не повний перелік депутатської діяльності Віталія Гудзенка в своєму окрузі. Його черговий приїзд на Ставищенщину позначився активним діалогом з працівниками управління соціального захисту населення, районного військкомату, управління пенсійного фонду. Депутат поінформував про свою діяльність в українському парламенті, зокрема, які законопроекти вдалося зареєструвати. Говорили про все, що хвилює, що наболіло. Працівники управління праці та соціального захисту переймалися щодо приміщення, яке потребує ремонту. Та й другий поверх незручний для стареньких, яким доводиться долати не одну східцю, щоб потрапити на прийом. Тому клопотали про виділення іншого приміщення. Проте найбільше всіх хвилюють події на сході країни. Війна, яка здається нескінченною і яка вже стільки горя принесла українські оселі. Тож питали, коли буде цьому лиху край, як держава допомагає нашим захисникам, як підтримує військовослужбовців. Відповідь на що депутат розпочав з себе, бо перелік його допомоги в зону АТО дуже великий. Я як займався допомогою армії, так і займаюся. Щоб ви знали, в кожному районі бойова машина піхоти, настояща БМП, відремонтована, відправлена в АТО, і два позашляховики від кожного району теж відправлені. Десь біля 13 вже є можливість, слава Богу, це робити. Підняв Віталій Іванович і проблему контролю за цільовим використанням бюджетних коштів, що виділені на оборону та безпеку нашої країни. А відтак ініціював створення тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань контролю витрат бюджетних коштів на потреби Збройних сил України. Ми виділили, як депутати, ми виділили біля 100 мільярдів на Збройні сили України по бюджету, але де ці кошти ми їх не контролюємо. Чувствуємо, що їх крадуть. Да? Доказати ми ще не можемо. Потім скажуть, що всі винуваті депутати. Да? Ми їх не фізично, ні теоретично, ми ніяк їх не бачимо. Да? Є Кабмін, який розпоряджається. Тому, якщо такого не було, я вніс пропозицію про створення тимчасової спеціальної комісії по контролю збройних сил на ВСУ. Один круг вже пройшов у Верховній Раді, ніхто не підтримав, ні одна політична фракція, щоб ви розуміли. Чому? Тому що бояться. Це 100 мільярдів, це не 1 мільйон, а 100 мільярдів – це великі кошти. Не минуле питання пенсійної реформи нарахування субсидій. Я категорично виступав, що я проти субсидій, принципово, тому що ці 27 мільярдів будуть поділити пополам. Половину з них крадуть. Чому? Тому що це велика можливість. Багато людей не захотять оформляти субсидії, багато людей не буде недостатку там, на якісь пільги, 1 чи 2 гривні, вже вони не підпадають під пільги. Краще ми індексуємо всі заробітні плати і пенсії, і нам не потрібно субсидії. Піднімайте нам газ, але на таку ж цифру підніміть нам заробітну плату і пенсію. Все, буде все рівно. Три законопроекти, ми їх перші зареєстровували по цьому питанню Верховної Ради. І слава Богу, після цих законопроектів почали вже говорити лідери інших політичних сил. Болючою є тема децентралізації влади, а саме добровільного об'єднання територіальних громад. Віталій Іванович зазначив, що вважає такий підхід до реформи адміністративно-територіального устрою України помилковим, тому й голосував проти прийняття цього закону. Та ми хочемо приблизити владу до народу. З такою децентралізацією ми віддаляємо владу від народу. Я один не голосував з усієї коаліції за це. Моя позиція не помінялася. Просто якщо це станеться, от маленькі середні села, все, що ми робили, якісь, навіть я скільки років вибираюся, скільки, 10 років я йду по цих щаблях, скільки я не допомагав цим селам, то в мене в кожному селі є то моє вікно, чи мій тенісний стіл, чи ще якась інша річ, ну якась допомога церкві. А завтра цього я не побачу, тому що села вони, ну не завтра, а через 2 чи через скільки років. Не одну годину депутат спілкувався з трудовими колективами. Діалог не був одностороннім і створював атмосферу довіри та взаємоповаги. Дякували депутату за його принциповість, відповідальність та допомогу. Нам вдячні, що ви знайшли час з нами зустрітися, щоб ви вислухали такі наші проблеми, які, мабуть, не тільки в нас усіх. Вам хочемо побажати наснаги, терпіння і щоб вас віра в ваше майбутнє ніколи не покинула. Було і фото на пам'ять, бо саме такі зустрічі завжди згадувати приємно.